Вітаю! Огляди, тести, море, компаньйон є на цьому каналі і чимало загалом в мережі. Але цього разу я б хотів порозмірковувати на тему море, компаньйон в якості підводного ножа. І взагалі поставити питання щодо того, яким повинен бути підводний ніж. І чи потрібен він взагалі, якщо, приміром, глибина занурювання максимум 3-4 метра і суша поряд. І відразу ж відповідаю щодо доцільності. Ніж ще з часів палеоліту є супутником людини як зброя та інструмент. Зараз комусь він не потрібен, а для когось є невід'ємною частиною EDC. Тому чи потрібен він мені – це не питання. А от чи потрібен мені ніж під час морських ПВД – то, звісно, також, а вже ж. Але в якості підводного ножа в нього повинні бути присутні деякі певні характеристики. Такі як конструкція, звісно, ніяких складаних механізмів, вузлів, пружинок, кнопок і так далі. Тільки фікс. Далі. Матеріал. Вода, тим паче морська, тобто солона, це агресивна середа для будь-якого металу. Тому клинок повинен бути з умовної нержавійки. В даному випадку якраз версія із сендвіпом. Руків'я. Ніякого дерева. Неважливо, оброблено воно якоюсь пропиткою чи ні. Краще підійдуть штучні усілякі синтетичні полімери. Кріплення. Є піхви, які можна закріпити на поясі, за ремінь, та навіть просто за плавки. При цьому ніж повинен надійно триматись в піхвах та легко діставатись. Форма та тип клинка. Тут можлива тема для дискусій. По-перше, підводні ножі часто мають серейтор на клинку, який дійсно може бути виправданим на відміну від сухопутного ножа. Але такого ножа наразі немає. Є Мора, компаньйон із звичайним пленовим дроппоінтом. І з моєї невеликої колекції це єдиний підходящий для такої задачі ніж. Поки буду використовувати його, а там подивимось. До речі, думаю, буде цікавим показати, як відреагував сендвік на майже 2-годинний снорклінг. Так, як бачимо, на тілі клинка ніяких слідів наче нема. А от на гравіюванні є рижики. Отакої, друзі. Хоч і схоже, що вони повинні досить легко знятися ганчіркою. Так, але факт, надпис Stainless Steel – це дуже і дуже умовно. Проте все одно такий ніж, тобто така або подібна сталь на клинку, вже ж краще, чим будь-яка висока вуглецева. Дякую за увагу і пам'ятаємо. Збройним силам слава, свинопсам смерть. Від Сіану до Дону.